Слова на ноти. В Івано-Франківську відзначили Міжнародний день музики. Вокальні та інструментальні ансамблі, солісти та самодіяльні колективи місцевих музичних шкіл за традицією подарували івано-франківцям справжнє свято. Згадали й тих, без кого свята не було б. Кращі викладачі музики удостоїлися подяки від керівництва міста. Директор музичної школи номер 1 Ганна Кицало зізнається, підготовка до цього дня – це не місяці, а роки навчання у школі. Це дуже гарна традиція, що власне такий день ми тут перед містом, перед жителями міста показуємо свою роботу. І такий своєрідний – це творчий звіт наших мистецьких шкіл. Це дуже добре, дуже тішуся, що власне такий, дякувати ще Богу, що погода. Де така гарна є, тепленько, і ми можемо з насолодою виступити. А я думаю, що мешканці міста оцінять нашу працю. До цього свята ми приурочуємо по святу в юні музиканти. От наші дітки, які прийшли перший раз на навчання в музичну школу, ми їх посвячимо, юні музиканти, власне, в цей міжнародний день. На імпровізованій сцені звітували вихованці усіх дитячих музичних шкіл Івано-Франківська. Юні таланти зібрали чимало вдячних глядачів. Дехто з гостей прийшов підтримати близьких під час виступів, інші – просто відпочити. Втім, ніхто не залишився байдужим. Приємно бачити, коли маленькі діти розвиваються, займаються музикою, це дуже приємно. В них більше часу віддається на щось хороше, ніж бігати по вулицях. Більше таких праздників. Прекрасно. Діти, то я ж, ну діти, то і діти. А я сам внуків маю, то все, то я безподобно. Багато молодих талантів, дуже вражені, що хлопчик виступає, маленький, в принципі, ще, але вже чимось захоплюється, грає на цьому на гітарі. Все ж таки, такий концерт, можна сказати, більш безкоштовний, можна прийти, послухати і якось провести свій час. Цього року міська влада виділила майже 9 мільйонів гривень на потреби навчальних закладів, в тому числі на придбання музичних інструментів для спеціалізованих шкіл. Цього року вдалося закупити корельйон для одної з музичних шкіл. Тобто ми намагаємося вкладати в інструменти і в те, щоб наші вчителі мали належні умови праці. І Франківськ є одною з музичних столиць нашої країни. Ми маємо лауреатів всеукраїнських міжнародних конкурсів. І це важливо, щоб в нашому місті розвивалися саме музичні школи. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб зараз умови викладання, умови в самих музичних школах, наших народних домах ставали все краще і краще. На досягнутому вони зупиняються. Нині реалізується програма ремонту приміщень для організації культурно-просвітницької діяльності. Відтак, першими у планах є народні доми номер 1 та просвіта. Михайло Березень, Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.